Пенсіонери стали багатшими. У центрі Львова знайшли давній цвинтар. Місто вже сьогодні почало святкувати свій день народження. Це, з-поміж іншого, далі у новинах у студії Ірина Гоць. Сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Давній цвинтар у центрі Львова. Спеціалісти археологічної служби виявили частину захоронень під час дослідження однієї з найстаріших церков міста – храму Святого Миколая, що на вулиці Богдана Хмельницького. Десятки людських кісток та ще частково збережені монети 18 століття. Завдяки знахідці історики планують дізнатися більше про церкву, адже точної дати будівництва храму Миколая немає. Лише у деяких джерелах згадується про те, що у 1300 році церква уже існувала, далі кілька разів перебудовувалась. Науковці зафіксували приблизно десяток поховань, яких датують не пізніше кінця 18 століття. Наразі проводять більш детальні дослідження. Фахівці розповідають, поховання простежується на глибині від 30 сантиметрів до 2,5 метрів від нинішньої поверхні. Це при старих храмах завжди існували цвинтарі. Пізніше, вже в 1783 році, була австрійською владою проведена реформа, і всі цвинтарі були винесені за межі населених пунктів. Ну, і така сама доля, і, мабуть, спіткала цей цвинтар. Археологічні дослідження на прицерковній території розпочали в межах проведення реставрації храму Святого Миколая. За словами експертів, вони проводитимуть нові додаткові археологічні роботи, які не планували робити. Адже знахідка – можливість дослідити найстаріший храм міста детальніше. Тут проводиться комплекс ремонтно-реставраційних робіт найстарішого храму Львова, церкви Святого Миколая. Які саме роботи передбачаються і вже виконуються, це передовсім роботи по реставрації даху, тому що він був в поганому стані, протікав, реставрація вікон на куполі, реставрація цоколю, бо камінь тут покритий багато років невластивими матеріалами, його треба розчистити, гідроізоляція і впорядкування подвір'я. Паралельно розкопкам ремонтники виконують і свої роботи. Запевняють, що процес для них звичний, знайдені останки забирати з місця знахідки не будуть ні будівельники, ані археологи. Їх просто засиплять піском, обабіч тиме каналізація. Вони розкопали кості, далі ми вже підсипаємо, на свої рівні ставимо, кидаємо ливневу каналізацію. Опрацьовуємо, засипаємо їх пісками, обсипаємо, трамбовуємо, як полон, далі ставимо вже наші колодці, плити вниз, вже процес наш налагоджений. Археологічні роботи, як і ремонтні, розпочались на подвір'ї храму ще у квітні. Триватимуть до середини травня, зазначають пошуківці та історики. Сподіваються, що натраплять на більш сенсаційні знахідки. Віталій Гамадин, Андрій Ролюк. Новини. У Львові обговорили актуальні проблеми донорства та трансплантації органів в Україні. Міжнародні експерти та лікарі розглянули різні механізми розвитку донорства від померлих осіб, оскільки в Україні існує проблема доступності трансплантації необхідних органів. Щодня через відсутність чіткого законодавства та системи в країні помирає 9 людей, а більшість українських пацієнтів змушені лікуватись за кордоном. Тому експерти наголошують на тому, аби якнайшвидше розширити методи такого лікування та побудувати контрольну систему донорства в Україні, а також гарантувати безпеку і самим донорам. У нас є закон, старий закон, який фактично не працює, тому що немає скоординованих дій в медичній спільноті, немає людей, які б відповідали за забор органів, за констатацію смерті головного мозку і за розвиток взагалі цієї системи в Україні. З іншого боку, в іншій площині, це все ж таки неготовність нашого суспільства до цієї програми трансплантації. Розвиток області на Львівщині стало на одне підприємство більше. В селі Поляни Золочівського району відкрили сироварний завод. Тут виготовлятимуть 4 види сирів, а загалом роботу на підприємстві отримали більше 3 десятків місцевих мешканців. Докладніше про це розкажемо вже о 20:30. Пенсіонери стали багатшими. Цього місяця мінімальна пенсія зросла на 65 гривень. Проте на таке підвищення можуть розраховувати не всі. Хто не потрапить у список на підвищення пенсій та чи зросте вона у тих, в кого більша за мінімальну, знає Марта Янко.
Пенсіонери із гумором ставляться до соціальних виплат, що отримують. Пані Тетяна виходила на пенсію стажем майже в 40 років. Жінка розповідає, що вижити на ці гроші неможливо, а додаткові 65 гривень не додадуть їй достатку. Ну, можна зібрати по 60 і подарувати тому, хто це придумав. Ну, інакше, ну що таке 60 гривень? Що таке 60 гривень, коли є люди, які отримують 100 тисяч? Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс з 1 травня. У зв'язку з цим зросла й мінімальна пенсія. Відтепер вона становить 1312 гривень. Фактично на обліку в області перебуває 696 тисяч пенсіонерів. В результаті проведеного перерахунку розмір пенсії збільшився у 565 тисячах пенсіонерів або 81% загальної чисельності наших пенсіонерів. Найбільше пенсію підняли шахтарям. Відповідно до законодавства, їхні соціальні виплати становлять не менше 3 прожиткових мінімумів. Тож їхня надбавка – 195 гривень. А от пенсіонери, що працюють, не можуть розраховувати на додаткові гроші. Фінансове збільшення буде і у військовослужбовців. На сьогоднішній день в області перебуває на обліку майже 31 тисяча військовослужбовців. І такий перерахуночок було здійснено 16 тисяч військовослужбовців. Середній розмір підвищення становить 89 гривень. І відповідно, середній розмір пенсії наших військовослужбовців становить 2720 гривень. Фахівці запевняють, що усі перерахунки проводилися автоматично, тож не потрібно доносити жодних нових документів. І всі, хто повинен отримати надбавку, отримає її вже цього місяця. Марта Інко, Назар Петуляк, новини. Львову 761 святкування розпочалося відзначенням та нагородженням. Святкування розпочалося. Відзначення дня народження міста Лева стартувало урочистим засіданням та почесним нагородженням. Львів'янкою року стала 13-річна Христина Погранична. Звання «Шляхетна родина» носитиме родина першого міського голови Львова Василя Шпіцера. Про початок святкування розкаже Оля Тимоляк. Їй лише 13, вона переможниця та призер понад 140 міжнародних та всеукраїнських турнірів. А від минулого року є членом юніорської збірної України з художньої гімнастики. Сьогодні Христина Погранична стала львів'янкою року. Варто відзначити, вона наймолодша лауреатка за всю історію цієї премії. Однак нагороду отримала мати дівчинки, бо юна спортсменка зараз на міжнародних змаганнях. Насправді це звання львів'янин року. Можна, не можна, а навіть треба розділити на двох людей. Це моїй доньці Христині і її тренеру Ірині Рудій. Тому що саме цей дует, він і представляє Україну і наше місто на світовій арені. А звання «Почесний громадянин Львова» присвоїли публіцисту та правозахиснику, віце-ректору Українського католицького університету Мирославу Мариновичу. Я трошки розгублений, тому що я ніяким чином не можу дорівнятися славі Львова, величі Львова. Це таке відчуття неспівмірності масштабів, але з іншого боку велика приємність. Це вдячність і щастя бути причетним до якогось великого духовного піднесення, яким відзначається Львів. Окрім того, активні львів'яни отримали подяки, відзнаки, дипломи та ювілейні монети. Відзнакою імені Олени Степанівни нагородили маму-вихователя дитячого будинку сімейного типу, яка виховує 10 діток. У мене є 10 дітей, найкращих на світі, найтаких, яких мені Бог дав справді, таких чудових, талановитих, розумних, добрих. Ну, всі слова, які... І то, що сьогодні я мало отримала відзнаку, це їхня заслуга, не моя. Сьогодні Львів – це є місто, яким гордиться Україна, і це є місто, яким гордимося ми, львів'яни. Нагадаю, цьогоріч святкування дня народження Львова пройде під гаслом «День міста натхнення». Триватиме воно 5 днів. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини. І до Дня міста члени міського учнівського парламенту підготували танцювальний флешмоб. Таким чином вони намагалися показати звичаї тих національностей, що зараз проживають у Львові. Участь у флешмобі взяло 50 львівських школярів. Майже ніхто з них професійно танцями не займається. Окрім того, до танцювального флешмобу могли долучитися і всі охочі.
членами міського учнівського парламенту підготовлений флешмоб із представлення тих національностей, які проживають у місті Львові, ну, саме основні ті. До речі, ми не представляємо одну національність, це росіян. Цей флешмоб присвячений до Дня міста, і ми будемо сьогодні танцювати, сподіваємося, що всім сподобається. Це організовує міський парламент, і долучалися всі райони і багато шкіл. Молитва дітей за мир. В межах міжнародного форуму дитячої творчості юні митці розфарбовують 100-метрове полотно на Святоюрських мурах. Організатори розповідають, таким чином дітлахи висловлюють свої почуття образотворчого молитвою дітей та ангелів за мир в Україні та світі. Учасникам конкурсу від 3 до 17 років загалом своє бажання долучитися до образотворчої молитви виявили майже 2000 талановитих школярів. Робота над полотном триватиме до кінця місяця. Ті діти будуть малювати Львів, будуть малювати околиці монастирів, по яких ступала стопа митрополита, тому що Золотий мольберт – це міжнародний форум, приурочений якраз митрополиту Андрею Шептицькому. У Львові відкрили вуличну виставку світлин переможців фотофлешмобу. Це надихає, який тривав з 1 до 30 квітня у соціальній мережі Facebook. Участь у фотоконкурсі міг взяти кожен охочий. Для цього достатньо було на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook опублікувати світлини Львова з хештегом «День міста натхнення» та підписати «Це надихає». Із 160 світлин обрали 11 найкращих. Ми вирішили 5 квітня оголосити на сторінці в нашому Фейсбуці конкурс фотосвітлин «Це надихає», аби мешканці та Львів та гості міста змогли показати, як саме і на що саме їх надихає наше місто. Тут три моїх фотографії на цій виставці, і вони про те, що наше місто різне. Тобто в нас дуже багато можливостей, дуже багато фестивалів, і є що фотографувати, є що подивитися. У нас все на цьому. День підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Бережіть себе і цінуйте людей, які поруч попри все. Любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».